Ваша подруга або ваша улюблена вчителька польської мови зробила нову зачіску і ви хочете зробити комплімент? Давайте навчимося цього сьогодні. Спосіб номер один. Вау! До тважачі в тих нових волосах. Перекладемо як до лиця тобі в цьому новому волоссі. Така конструкція. Другий спосіб. Ладнячі в тей фризуже. Ладнячі в тей фризуже. Гарно тобі у цій зачісці. Третій спосіб. Ладно, маєш фризурки. Ладно, маєш фризурки. Маєш гарну зачіску. Четвертий спосіб. В тей фризуже виглондаш дуже леп'єй. В тей фризуже виглондаш дуже леп'єй. Тобто, у цій зачісці ти виглядаєш набагато краще, коли хочете порівняти. Шлічне виглондаш з тою фризурою. Шлічне виглондаш з тою фризурою. Ти гарно виглядаєш з цією зачіскою. Це був п'ятий спосіб. І шостий спосіб. Файний фриз. Або... Файна фризка. Це вже такі розмовні форми, так? Сленгові. Файний фриз або файна фризка. Ну, ось і все. Ось ви і вмієте зробити комплімент тому, хто зробив нову зачіску. А якщо ви вивчаєте польську мову і шукаєте курс, за допомогою якого ви можете це зробити, то прямо зараз переходіть за посиланням у шапці профілю, реєструйтеся на курс і будемо вивчати польську разом.